Прошу. Просто партія «Голос» каже, що це все фігня, вибачте за таке слово. Не парламентське. Да, ні, ви сказали. Ні, я кажу, ви так, ну я так охарактеризую. Ще ні, ви кажете, що шик, да, тобто, але при цьому ви кажете, що яка різниця, що олігархи, що це просто політичний піар, і тому що олігархи можуть фінансувати через інші компанії, через підставних осіб. Але коли стосується фінансування їхньої політичної сили, то вони кажуть, що ви ж в звітах не знайдете ту людину, про яку ви казали. Це значить, що все в порядку. Тобто, бачите, що тут якісь такі підхіди. Ні, я нічого не шукаю. Просто бачите, я впевнений, що ми можемо з колегами напрацювати інструмент, щоб більш глибоко можна було аналізувати в першу чергу фінансування політичних сил, тому що я вважаю, що та система недосконала, коли можна зібрати паспорти просто і через людей, через цих зробити внески. І по-друге, треба дуже жорстко збільшити я вважаю, до кримінальної відповідальності, от саме відповідальність тих осіб, які погоджуються там за 1000 гривень чи за скільки, щоб від їх імені вносили через них проводилися так, деякі там мільйонні якісь суми, тоді це взагалі, мені здається, прибере от механізм, коли людина, і провести треба просвітницьку роботу таку глобальну, щоб люди знали, що ти взяв 1000 гривень, і тебе заплатили, потім поніс покарання декілька років позбавлення волі. Оце тоді дасть реальний... Прекрасна, тільки цього немає в законопроекті по боротьбі з олігархами. Ні, так, не рамковий законопроект, а я кажу про політичні партії. От якщо б не у нас таких не було випадків, щоб один керівник партії каже, що начебто фінансував хтось, потім це спростовують, щоб цього всього не було, я думаю, що нам треба все-таки напрацювати цей механізм. Я надіюсь, що ваша частина «Голосу», справедливість, вона підтримує цю ініціативу, тому що ви як людина, яка безпосередньо знається на антикорупційному законодавстві, я думаю, що ми можемо спільно це напрацювати, і це буде... Такий непоганий, мені здається, крок до того, щоб дійсно була незалежна. Дивіться, можу сказати, що працюєте незалежним. В унісон, що це коаліція вже нова. Це незалежно. Я не кажу, ми з усіма співпрацюємо, я вважаю, парламентарями, але якщо у людини є експертиза, і вони дійсно теж кажуть, що це погано, що не можна так робити, давайте спільно напрацюємо законопроект. Я вже давно хочу це зробити, у мене є вже напрацювання певні, давайте я вам дам цей законопроект, ви подивитеся, ми його зареєструємо. І будемо вимагати, щоб він був прийнятий. Це стане реальним механізмом того, щоб підставні особи не фінансували. Пане Ярославе, прошу.